диханням згубного всякого затворного повітря і здобутком ласки Твоєї, бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. І щоби сподобилися ми вислухати святого Євангелія, Господа Бога молімо. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, від Івана, святого Євангелія, читання.